Кажуть, що у Тернополі добре заробляють прокурори, судді і офіціанти. Це рубрика «Моя професія» і сьогодні я освою роботу офіціанта. Отож, давайте дізнаємося, наскільки ним добре бути. Починаємо! Доброго дня! Це рубрика «Моя професія». Мене звати Влад. Як вас звати? Назар. Назар, я хочу сьогодні освоїти професію офіціанта. Але, звісно, перед тим я хочу дізнатися, що вона собою являє, які основи. Це дуже складна професія. Спершу потрібно дати меню людині, коли вона сіла за столик, потім взяти замовлення, засервірувати її стіл, винести замовлення, прибори обов'язково. І тоді вже розрахувати людину і не забувати до неї підходити і запитувати, чи все в неї гаразд. Ну що ж, давайте тоді спробуємо. Я можу сьогодні побути трішки офіціантом? Ну, я вам навіть дам свій фартух. Так, ну... Ти розповів про основи, а я хочу дізнатися, як користуватися комп'ютером. Я знаю, він передає дані, тобто замовлення, на кухню і на бар. Що найголовніше потрібно тут знати? Спершу потрібно ввести свій пароль, який надається кожному офіціанту. Угу. Потім ви обираєте столик, кількість гостей, яка сидить за цим столиком. Тут є дві комірки, одна йде на бар. Угу. А друга йде на кухню. Угу. І тут все як в меню. Тобто закуски – це те, що в меню в закусках. І бар так само. Фреші, пиво. Тобто все, що є на барі – все тут. Є швидкий доступ, тобто то, що найчастіше замовляють. Там кола, чай, ну, найчастіші продукти. І просто коли ви замовили, потім нажимаєте друк. Угу. І цей чай йде на кухню, угу, і на бар. А вони вам видають це замовлення, і ви потім позначаєте, що ви видали зараз. Отак, позначаєте, що ви вже видали. І попередній чек. Так, але над цим комп'ютером треба трішки ще попрактикуватися. Ну, у мене буде день, я думаю, все у мене вийде. Він не згорить, як мінімум. І відвідувачі будуть задоволені. Отож, де мені потрібно буде забирати замовлення? На зоні видачі, на кухні, угу, і на барі. Так, ми йдемо на кухню. Це зона видачі. На кухню офіціантам заходити не можна. А на зоні видачі виставляються страви разом з такими стрічками. Там, де пише, який офіціант і що за страва. Тобто, коли забираєте замовлення, стрічку сюди і замовлення виносите в зал. Угу. І також замовлення можна забирати на барі, якщо це... І щось із напоїв. Так, сік, коктейль, пиво, все на барі. Тоді що, починаємо? Дякую. І я беру меню. Ідем до роботи, працюємо. Доброго дня. Мене звати Владислав, я сьогодні буду вашим офіціантом. Ось, будь ласка, меню. У нас діють сніданки до 12-ї години. Так, ви можете взяти також щось із напою. Отож, ви замовили омлет з трьох яєць та каву еспресо. Це все? Так, дякую. Меню я можу забирати? Добре. Якщо що, ви мене можете покликати, очікуйте замовлення до 15 хвилин. Гарного вам відпочинку. Отож, тепер зараз мені потрібно буде вибити замовлення на комп'ютері. Отож, наш відвідувач замовив омлет з трьох яєць та каву еспресо, яку я, власне, вибиваю зараз на комп'ютері. Перепрошую, а омлет з трьох яєць
То за скільки часу буде? Вже 10 хвилин пройшло. Через 7 хвилин. Добре, дякую. Але, друзі, в обов'язки офіціанта ще входить протирати столи. Зараз йду, пересвідчуся, чи готове. Готова вже наша кава еспресо. Потрібно накрити на бар. Тож, наша кава вже готова. Йду, віднесу її гостеві. Ваше еспресо, будь ласка. Смачного. А зараз, друзі, я піду гляну на кухню, чи наше замовлення готове. Ось, будь ласка, ваш сніданок. Омлет з трьох яєць. Дякую. Смачного. Тож зараз я буду вибивати чек нашого замовлення. Ось, будь ласка, ваш рахунок. Вас можна розрахувати? Ось, будь ласка, ваша решта. Отож, друзі, напевно, що за хорошу роботу я отримав 16 гривень чайових. В середньому за день офіціант у Тернополі може мати 300-400 гривень. У цьому випуску я освоїв основи роботи офіціанта. Це була рубрика «Моя професія». Очікуйте наступних випусків. Далі буде.